бути, як всі. А ми хотіли жити краще завжди. Так скучно плисти по течії з ними. Можливо, наробили ми помилок, і як завжди на граблі був перший крок. Логічно, ми ж тільки вчились ходити. А пам'ятаєш, як ми тягнули кравчучки, і в мільйонах получка, і безліч бізнес-ідей. А пам'ятаєш, як шмотки з Польщі возили, і всі в Мальвінах ходили. Країна стильних людей. Як швидко тоді 90-ті пройшли, і жили ми то з кучмою, то без кучми. Щороку кудись разом всі вступали, на вибори водили нас кожен рік, а вибір був лише із двох чоловік. І ми тоді Майдан всі обрали. А пам'ятаєш, на колоті апельсини, і 8 штук на дитину, Майдан порядних людей. А пам'ятаєш, ці руки зовсім не крали, але і не будували країну чесних людей. Тепер я озираюсь на ті часи і знаю ціну світлої полоси. Не варто шукати винних крім себе. Не важно, хто при владі, старі чи нові, важливий порядок в твоїй голові. Країну ніхто не зробить крім тебе. А пам'ятаєш, Донецьк на Євро-12, у Ялті море плюс 20, край українських людей. А пам'ятаєш, коли Кличко був боксером, Олег Сенцов режисером, країна гідних людей. Я не забуду погоню в центрі столиці і мужні навколо лиця, країна сильних людей. Я пам'ятаю, хто за країну загинув, шевронів своїх не скинув, країна мужніх людей. Країна справжніх людей.